Постійне представництво України при ООН підтримало проект «Пас до вічності». Це чудовий приклад гармонії форми і змісту, діалогу цивілізацій в часі. Ми запропонували, щоб цей проект був представлений Організацією Об'єднаних Націй. Бо я впевнений, що це гарне нагадання всім нам, що сучасний світ складається з пазлів різних цивілізацій. Там, де є гармонія, є процвітання. Там, де її немає, є конфлікти і війни. Те, що відбувається в Україні, це теж конфлікт цивілізації. Українці не хочуть жити в старих формах із старим змістом, який нав'язується ззовні або зсередини носіями неукраїнської і неєвропейської цивілізаційної культури. Я гордий тим, що обличчям цього проєкту є молоді виконавці Ілля Бондаренко і Тетяна Жмендак. Молоді належить майбутнє. Тому молодь і повинна збирати, примножувати і складати культурні пазли різних цивілізацій заради гармонії всієї світової цивілізації. Я запрошую вас всіх приєднатися до цього проєкту і підтримати його. Дякую вам.